Сьогодні ми з друзями зібрались з дуже такої класної нагоди. По-перше, на моєму плечі це прапор, який був пошитий в Краматорську, потім переданий в Київ. В Києві він був на Дні Незалежності в марші захисників 2021 року. І ми вирішили привезти його ближче до Криму і запустити над нашим тимчасово окупованим Кримом. Два прапори – український та національний кримськотатарський прапор зшитий в один, щоб сказати, що ми єдині. Наступний раз показати прапор України на весь світ та продемонструвати його саме на території Автономної Республіки Крим, яка є Україною.